Вітаю в ефірі «Файного ранку». Час новин. Сьогодні усі бажаючі можуть пройти тест на ВІЛ-СНІД у мобільній амбулаторії за 15 хвилин. Акція «Не будь дитиною» «Пройди тест на ВІЛ-СНІД» на театральному майдані почнеться з 10-ї години. Про це нам розповіла завідуюча клініко-діагностичної лабораторії наркологічного диспансеру Ірина Наконечна. Зазначу, Всесвітній день профілактики та боротьби зі СНІДом започаткували 1 грудня 1988 року з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. На сайті благодійного фонду «Magnetic One» є інтерактивна карта закладів, де можна перевіритись на ВІЛ-статус. За словами керівника фонду Яни Гунчак-Желябіної, на карті позначено 41 лікувальний заклад, 13 з них знаходяться у Тернополі. Лікар-епідеміолог Тернопільського обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Тамара Буртняк каже, пройти обстеження на визначення ВІЛ-статусу повинен кожен. За словами лікаря, якщо вчасно не виявити ВІЛ-інфекцію, вона переростає у четверту стадію – СНІД. СНІД проявляється різноманітно. Це можуть бути і пневмонії, запалення легень, які у людини може бути дві і більше протягом року. Це можуть бути герпетичні висипки, які тривають більше 10 днів. Це можуть бути підвищення температури тіла, яка триває більше місяця, проноси, шкірні висипки, навіть головні болі по типу енцефалопатії. У Тернопільському обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом, що на вулиці Купчинського, 8, можна пройти безкоштовне обстеження на виявлення ВІЛ-інфекції. Є два види тестування. Лікар-лаборант Валентина Кошнір показує, як роблять швидкий тест на виявлення ВІЛ-інфекції. Жінка, яка здавала кров, на камеру говорити відмовилася. Цей тест вимагає до 15 хвилин, 10-15 хвилин. Якщо менше, ми можемо пропустити результат позитивний. Якщо більше, може з'явитися полоска позитивна, що є теж недостовірна. У тесті є дві контрольні смужки, позначені буквами «С» і «Т» – контроль і тест. Якщо тест показує одну червону смужку, він негативний. Якщо тест показує дві червоні смужки, він позитивний. І це означає, що у пацієнта ВІЛ-інфекція. Другий спосіб тестування на ВІЛ-інфекцію – це забір крові з вени. Результати аналізу обробляють у цій лабораторії протягом 1-2 днів. За словами лікаря-епідеміолога Тамари Буртняк, на Тернопільщині цьогоріч зафіксували 85 випадків ВІЛ-інфекції, з них 32 випадки СНІДу. Зафіксували ВІЛ у всіх районах області, окрім Монастириського та Бережанського. Обстеження пройшли 33 800 осіб. Зараз на обліку обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом перебувають 990 осіб. 39 з них – це діти з ВІЛ-інфекцією, 9 дітей – з діагнозом СНІД. Основними шляхами передачі є парентеральне середовище ін'єкційних наркоманів, це статевий шлях передачі і шлях передачі від матері до дитини. Причому не тільки внутріутробна, а і якщо мама інфікована, годує грудьми. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Юрій Багрій. Новини. Також просвітницька акція «Не будь дитиною, пройди тест на ВІЛ» відбудеться сьогодні з 11 до 14 години у торговому центрі «Подоляни». Під час заходу людям роздаватимуть солодощі, які можна буде обміняти на експрес-тест на визначення антитіл до ВІЛ. Повідомила Наталя Міштал, керівник Тернопільського благодійного товариства «Мережа людей, які живуть з ВІЛ». У мене все. З наступним випуском. Новин чекатиму вас уже за півгодини.